Сьогодні світовий день свободи преси. Якраз до цього дня оприлюднено черговий індекс рейтингу свободи преси. В ньому для України є непогані новини. Ми піднялися за рік, навіть незважаючи на війну, зі 106-го минулорічного місця на 79-те. З цього і почнемо розмову із Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики. Вітаю, пане Олександре. Добрий день. Трошки навіть якось парадоксально для мене виглядає цей наш підйом, зважаючи на те, що все-таки 34-та стаття Конституції, у воєнний час ми самоцензуруємо себе теж відчутно, війна, обмеження, зменшення кількості преси в Україні зі зрозумілих причин, але в рейтингу свободи ми піднялися. Як вам ці результати? Думаю, що це закономірний результат, тому що ми воюємо за свободу, в тому числі і на інформаційному фронті. І попри відомі обмеження стосовно повідомлень з лінії фронту, в цілому, і репортери без кордонів це засвідчили, ми виглядаємо як борцями за свободу слова. Наші журналісти, на жаль, гинуть, представники медіа, але гинуть, виборюючи цю свободу. Ну, будемо сподіватися, що тоді продовжимо наступного року цей ріст і 79-го ще на плюс 20 позицій. Ну, і росіяни опустилися досить суттєво, також варто згадати. Ну, здається, росіяни майстри пробивати дно в будь-яких рейтингах. Добре, стосовно поточних справ культури, хотів поцікавитися, як зараз функціонує оця комісія, яка перевіряє і приймає справи у Києво-Печерській лаврі? Давно не було чути про скандали, влаштовані так званими захисниками святині. Ну, останніми днями спостерігається певне пожвавлення роботи комісії, в першу чергу тому, що її перестали заважати. Досліджено вже понад третину об'єктів на території Нижньої Лаври, фактично складені акти прийому і передач. Будемо рухатися поступово далі. Найголовніше, це відбувається в цивілізований, мирний спосіб. І як тільки комісія завершить свою роботу, будемо говорити про те, який функціонал має бути в різних приміщеннях, в тому числі незаконно там збудованих, яким чином відвідувачі можуть продовжувати перебувати на території лаври, яким чином будуть відбуватися релігійні служіння, і релігійне життя там точно буде продовжуватися. Ви от сказали, що перестали заважати комісії. Я пригадую, що попередніх заважальників поліція затримувала. Це стало причиною того, що комісія працює тепер ефективніше, чи є якісь інші? Не знаю, що повпливало на хід думок, так мовити, представників монастиря, але ми зараз бачимо покращення, я би так сказав. Є ще питання по Чаївської лаври, ще один оплот Московського патріархату, на цей раз у Тернопільській області. Йдуть, я знаю, розмови про те, що створити аналогічну комісію і для Почаївської лаври, але, наскільки я бачив з повідомлень у пресі, там є юридична заковика, бо не передбачено договором оренди з державою можливість дострокового припинення цього договору, навіть якщо монахи Московського патріархату порушують і руйнують цей історичний пам'ятник. Як в такому разі буде розвиватися ситуація зі створенням комісії для Почаївської лаври? Ну, для початку ми хотіли провести аудит. Там, відповідно, після одного з заповідників у нас плановий буде аудит в Кремінецькому заповіднику. Нам потрібно розібратися з одним храмом, щодо якого йде, так мовити, судовий процес щодо перешкоджання використання цього храму, тому що на нього якраз припинилася угода користування в Кремінецькому заповіднику. Але я думаю, що будемо рухатися послідовно. Києво-Печерська лавра, у нас є певні процеси в Чернігівському заповіднику. А після цього, так мовити, будемо розбиратися після аудиту, в який спосіб будемо діяти на території Почаївської лаври. Тобто аудит все-таки можливо в Почаївській лаврі провести, незважаючи на якісь юридичні нюанси? Це аудит, це власність держави, це частина Кремінецького заповідника. І, власне, будемо перевіряти саме діяльність Кремінецького заповідника. Ага. І ще один момент. Днями побачив повідомлення про те, що Київський театр імені Франка відмовився від своїх гастролей в Угорщині. Він мав їхати туди на театральну олімпіаду. І попередньо їм гарантували, що російських театрів на цій олімпіаді не буде. Але коли з'ясувалося, що угорці все-таки вирішили запросити якихось московських театралів, то франківці відмовилися від такої події. Знаю, що недавно Кабінет міністрів ухвалив рішення заборонити фактично українським спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях, де виступ
виступають представники країни-агресора. Чи не думали ви про таку ж заборону для українських творчих колективів, які фінансуються з державного бюджету, щоб вони теж не могли брати участь у подіях міжнародного значення там, де виступають росіяни? Ну, українських творчих колективів, театрів, які знаходяться на державному фінансуванні, такого бажання, в принципі, не виникає. І не було ще жодних випадків, коли б вони брали участь в якихось спільних заходах. Інша справа, коли мова йде про певних українських артистів, вірніше, людей з паспортом України, які або вже певний час живуть на Заході, або самостійними, так мовити, кроками беруть участь в деяких концертах за мір, ми намагаємося з ними спілкуватися. Тут, на жаль, жодні заборони не можуть діяти. Це не змагання, але в цілому настрій у українських колективів бойовий. У них розписані гастролі у багатьох. Є спільні колаборації з нашими західними партнерами, інституціями культурними на Заході. Тому тут, скоріше за все, роз'яснювальна робота, яку ми проводимо спільно з нашими посольствами, з місцевими культурними інституціями, з представниками влади, потрібно продовжувати. І якщо з боку представників влади в Європі, принаймні, ми бачимо розуміння, то деякі керівники культурних інституцій, такі як чи то в Угорщині, чи то в Висбадені, на жаль, дотримується своєї, так мовити, певної принципової в лапках позиції щодо фактичної підтримки російської пропагандистської культури в Європі. Зрозуміло, на жаль. Дякую, пане міністре, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, був нашим гостем. Продовжуємо.